Водіння кози – одна з найдавніших зимових традицій, що зберіглася до наших днів. Саме коза символізує багатство, достаток, урожай і плодючість. Тому із радістю її запрошують до себе у гості господарі та господині. З пісень та кулядок розпочався сьогоднішній ранок в одному з магазинів Покровська. Коза разом із колядниками дуже змерзла, тож попросили погрітися і, звичайно ж, натякнули на подарунки. Колядин, колядин, я у батька один, дайте пирожечок, покладу мішечок. Як не дасте пирога, візьму вола за рога, дайте ще ковбасу, всю хату розвезу. І так та коза співала і танцювала, що ледь не вмерла. Але подарунки її швидесенько поставили на ноги. Вистави вихованці Народного театру пісні «Златиця» проводять вже не в перший рік. Їх кличуть до себе та радо зустрічають і власники магазинів, і керівники різних установ та підприємств. Дуже раді бачити дітей. У нас вже другий рік поспіль. Запрошуємо їх. Дуже талановиті. Ольга Володимирівна взагалі молодець у нас. Дітки підготовлені, гарні, українською завжди співають, бажають. Ми віримо в побажання. Хорошо, що діти підтримують народні традиції. Завжди, коли вони приходять, рік для нас проходить удачно і все складається добре. Як зазначила керівниця театру Ольга Овсієнко, діти таким чином ще й знайомляться з культурою та традиціями українського народу. Ми хочемо, щоб наші діти вони познали свої коріння, знали ті обряди, які були. Це дуже такий, знаєте, для дітей, це дуже таке велике свято, прийти привітати, зіграти якісь ролі, тому що це дуже цікаво для них, вони себе відчувають українцями, що треба, ну, це головне, мабуть. Діти говорять, вони ретельно підбирали собі образи, вивчали та вживались у свої ролі. Ми дуже активно готувалися, ми вчили пісні. Волновались, то, що у нас щось не вийде, але ми знали, то, що ми зможемо і то, що ми друг друга завжди підтримуємо. Моя коза, вона весела, активна, і бувало там якісь моменти складно грати, так, бувало деякі легко. Коли я лічила, я чуть-чуть сумнівалася, що вдруг щось забуду. Ну, буває таке. Все одно все вийшло. Господарі та господині, до яких завітали сьогодні коза з колядниками, віддячували їм за привітання солодощами та подарунками.